Доброго ранку. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Ольга Бережна, і ми починаємо ранковий випуск новин. Сьогодні в Україні відзначають 100 років бою під Крутами. 29 січня 1918 року під Крутами українські захисники з різних куточків країни провели оборонний бій проти російсько-більшовицької армії Михайла Муравйова. Для українського народу цей бій став символом героїзму та самопожертви молодого покоління в боротьбі за незалежність. В Миколаєві пройдуть заходи, присвячені цій події. Зокрема, о 12:00 у сквері Ради Європи на вулиці Садовій відбудеться покладання квітів до пам'ятника Героїв Небесної Сотні. 10 годин бігу заради життя дітей та підлітків. 28 січня на центральному міському стадіоні відбувся благодійний марафон. Серед учасників – спортсмени та любителі спорту. Чи вдалося миколаївцям попри сніг та мороз подолати бажані кілометри? І яка головна мета забігу – далі у сюжеті. Від 8 ранку на стадіоні зібрались близько 30 спортсменів. Серед них – ультрамарафонець Сергій. Чоловік планує сьогодні бігати 10 годин. Це вполне реально, можна біжати і намного більше. Я буду біжати для себе також, це перший раз 10 часов, тому що я бігав до цього 7 часов максимально. Тому це для нас буде теж свого роду цікаве таке спитання. Сергій займається легкою атлетикою півтора роки. За минулий 2017-й подолав 4019 кілометрів. Бігає переважно на довгих дистанціях, тому готується до них кожного дня. Вважає, що біг – найкращий вид фізичних навантажень для людини. І він тільки розвиває і ускоряє наш метаболізм, який зупиняється к 40 годам, і нам потрібно його якось підтримувати в тонусі. Серед учасників забігу – Анатолій. Чоловік не вперше бере участь у легкоатлетичних марафонах, а допомагає йому долати кілометри собака Міхаель. Ми пробіжали з Міхаелем 18 кілометрів. Собачка підготовлена, він добре бігає. Він недавно бігав 50 кілометрів в рождественському забігі. Так що для нього це ніяких проблем. Біг заради життя дітей. Так називається марафон, метою якого є привернути увагу миколаївців щодо проблеми дитячих смертей в результаті нещасних випадків, насилля і суїцидів. Про те, що біг – це не тільки здоровий спосіб життя, але й засіб комунікації, вважає ще один учасник забігу Дмитро. Метод достучатися до нас для простих людей, щоб ми знали про проблеми. А проблеми діток, що дитяча смертність перевищає всі допустимі норми. За 5 років вмирає середня маленька школа. Щоб спільними зусиллями зупинити тенденцію смертельних випадків серед дітей та підлітків, організатори розробили план порятунку. Сама ініціатива «План спасіння» фактично націлена на 180 тисяч дітей Миколаївської області. Це діти, які вчаться в дитячих садах, в школах, в професійно-технічних училищах. Ми хочемо, щоб кожен дитина в Миколаївській області був захищений, щоб кожна сім'я була захищена. За словами організаторів, такими марафонами вони хочуть привернути увагу містян до свого плану і зібрати кошти, які будуть спрямовані на роботу з дітьми та молоддю із залученням психологів та фахівців соціальних служб. Ольга Бережна, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини. Найкращі гравці баскетбольної суперліги України завітали до Миколаєва на матч усіх зірок. Домашня арена МБК «Миколаїв» приймала цей захід втретє. Яким було це видовище, дивіться у нашому репортажі. Спорткомплекс «Надія» ледь вмістив всіх поціновувачів баскетболу. До речі, Миколаїв виборов право приймати цей захід у Києва. Організатори розповіли, що підготовка була дуже нелегкою. Это очень хорошее мероприятие, которое сильно способствует развитию баскетбола в Украине в целом и в регионе нашем. Объем работ, выполненных для подготовки, действительно очень большой. Спортивне свято розпочали з конкурсу майстерності. В ньому взяли участь 4 команди. Вперше в історії змагалися не тільки баскетболісти, а й представниці жіночого чемпіонату України. У результаті перемогу здобула команда «Сузір'я Мала Ведмедиця», кольори якої захищали Ольга Краєвська, Вук Йованович та Клим Артамонов. Наступним був конкурс триочкових і складався з 2 стадій. Серед 10 учасників до фіналу вийшли 4. Кращим серед кращих став легкий форвард і капітан МБК «Миколаїв» Олексій Онуфрієв. Ветеран команди раніше тричі брав участь у змаганні снайперів, але не надто вдало. Цього разу досвідчений гравець впевнено переміг у обох етапах змагання, випередивши найближчого переслідувача на 11 балів.
Більш того, його показники стали рекордними для конкурсу. Это была такая его мечта спортивная, можно сказать, выиграть этот конкурс трехочковых, занять наконец-то это почетное звание снайпера. И мы очень рады, что сегодня это случилось. Перед конкурсом я сказала, что мы в него верим, и что главное – это красивое шоу, и чтобы все прошло красиво, и хорошие впечатления, эмоции для зрителей, для горожан. Глядацька аудиторія емоційно реагувала на баскетбольне свято. Очень необычно, никогда такого я не видела. Очень спортивные ребята все, у всех очень большие способности. Апогеєм свята став матч зірок півдня проти зірок півночі. У результативному протистоянні взяли гору баскетболісти півночі 128-123. Володимир Степанов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Це були усі новини. На цей час зустрінемось вже о 8:00. Залишайтесь на телеканалі Миколаїв та разом з командою Нового дня.